Вітаю! В прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події в Одесі та області розповідатиму я, Олеся Ігошина та наші кореспонденти. Захист Турніка Герасіна, підозрюваного у замаху на очільника міської організації партії «Сила людей» Олега Михайлика, домагається, щоб його відпустили на волю. Адвокат затриманого чоловіка Володимир Поярков оскаржив повідомлену його клієнту підозру в апеляційному суді. Нагадаємо, 22 вересня в Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозру трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Володимир Поярков просить змінити міру запобіжного заходу із тримання у СІЗО на домашній арешт. Він каже, що його підзахисний не може перебувати в СІЗО через стан здоров'я. Також у своєму виступі він каже, що підозра оголошена необґрунтовано і просить долучити до справи додаткові матеріали, які, на його думку, підтверджують, що в момент скоєння злочину Герасін знаходився в іншому місці. Рішення суда ми не чекали дійсно такого ісходу, ісходя із розгляду даної апеляційної жалоби. В цьому в судовому засіданні об цьому навіть річ не йде. Прокурори самі заявляють про те, що на сьогоднішній день, крім як тим фактом, що вони знаходилися в даному місці, більше нічим вони не можуть підтвердити оправданість підозри. Ми розуміємо на теперішній час, що безпосередньо виконавцем він не міг бути, проте ми вважаємо, що певну організаційну участь він приймав у здійсненні замаху на Михайлика. Оскільки максимальний строк застосування такого запобіжного заходу є 2 місяці, оскільки буде поставати питання про продовження строків застосування запобіжного заходу, необхідно буде надати додаткові, більш вагоміші, обґрунтовані докази. Сьогодні на одеські дороги повернулися пристрої фіксації перевищення швидкості «Трукам». Про це нам повідомили прес-секретар патрульної поліції Одеси Алла Марченко. Інспектори з радарами стоятимуть на 3 дорогах – Одеса-Київ, Одеса-Рені та Одеса-Новоазовськ. На своїх екранах ви бачите, як відбувається фотофіксація швидкості, із якої рухається автомобіль. Перший тиждень з 8 по 15 жовтня пристрої використовуватимуть у пілотному режимі, без штрафування водіїв. У подальшому їх притягуватимуть до адміністративної відповідальності згідно з законом. Везде уже установлены дорожные знаки, которые предупреждают водителей о том, что проводится фото-видеофиксация скоростного режима. Патрульный автомобиль будет находиться на обочине с включенными синими проблесковыми маячками. Экипажи будут работать, то есть работа круглосуточная, потому как эти приборы приспособлены к работе в ночном режиме. То есть, в принципе, пока вот так вот. Все приборы сертифицированы, проведена поверка, все необходимые документы у них есть. То есть они допустимы к работе. Радар «Трукам» розробили фахівці Американського аерокосмічного агентства НАСА. Він працює за лазерним принципом вимірювання швидкості. Може фіксувати об'єкти на відстані більш ніж кілометр, але робоча відстань для отримання якісного фото та відео – 70 метрів. Загалом по Україні працюватиме 20 подібних приладів, по Одещині – 3. У майбутньому їхню кількість планують збільшити. Поліцейські затримали підозрюваних у нападі на 29-річного чоловіка, якому у неділю вистрілили в ногу на розі Канатної та Семінарської. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Одесі Дмитро Головін. Під час оперативно-розшукових заходів з'ясувалося, що нападники заволоділи рюкзаком та грошима потерпілого. На теперішній час розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України». Один із підозрюваних затриманих в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Відносно інших учасників подій проводяться невідкладні слідчі дії. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із адвокатом підозрюваних. Нагадаємо, у неділю близько 12:45 на розі вулиць Канатної та Семинарської нападники вистрілили в ногу 29-річному чоловіку. Чоловіка з непроникаючим травматичним пораненням стегна госпіталізувала машина швидкої допомоги. Упал на дорогу. За ним бежало трое человек. Один из них, который за ним гнался, выстрелил ему в ногу. Тот парень, которому выстрелили в ногу, кричал: «Помогите, помогите». Мы выбежали, смотрим, эти втроем сели в машину, Мерседес белого цвета, и уехали. Как. Потом приехала скорая, парни помогли как перевязать ногу.
так сказать, дали первую медицинскую помощь. Забрали у него рюкзак, но парень говорит, что в рюкзаке ничего ценного не было, кроме фонарика. То есть фонарик и все. А в обменнике он все в карманах? А в обменнике, да, он говорил, что поменял $200 всего лишь. Батьки загиблих під час пожежі у таборі «Вікторія» дівчат просять суд прискорити розгляд справи екс-директора закладу Петроса Саркісяна та його заступниці Тетяни Ланіної. Клопотання щодо цього подала їхній адвокат Тетяна Сягровець. Вона попросила суд скоротити кількість допитуваних по справі осіб зі 139 до 36. Серед них – неповнолітні діти, що знаходилися у таборі під час пожежі, їхні батьки, експерти та свідки. В суді захисник батьків загиблих в пожежі дівчат Тетяна Сягровець подала заяву з проханням зменшити кількість допитуваних по справі осіб зі 139 до 36. Серед них – неповнолітні діти, що знаходилися у таборі під час пожежі, їхні батьки, експерти та свідки. Мета – пришвидшити процес розгляду справи. Цели не допрашивать детей, вот категорично не допрашивать, такой нет. Просто мы считаем, что нет необходимости допрашивать. Если все участники с этим соглашаются, мы допросили несколько родителей, мы допросили несколько детей. Показания у всех аналогичные. Идет учебный процесс. В связи с этим мы считаем, что необходимости вызывать сейчас и допрашивать детей в судебное заседание, с чем мы и так имеем сложности, нет. Цель написания этого заявления была прежде всего сэкономить процесс. Адвокат обвинуваченого Петроса Саркісяна Ігор Карпов підтримав цю заяву. Коли пожежа сталася, вони згорнули до купи усіх, що можна та не можна. Дійсно, за обвинуваченням по статті 270 Кримінального кодексу України, цих осіб, які зазначив представник Сягровець, взагалі не потрібно допитувати. Вони спали, коли сталася пожежа. Тому дійсно, я прошу цю заяву дівчини розглянути. Проти виступив Микола Стоянов, захисник 39 потерпілих під час пожежі дітей. Ми категорично возражаємо проти существенного сокращения тех доказательств, которые подлежат исследованию в настоящем судебном процессе. Мы категорически возражаем против того, что детей нет необходимости вообще допрашивать в настоящем судебном заседании и последующих судебных заседаниях в рамках судебного разбирательства по делу Саркисяна Ланиной. Саркисян обвиняется в совершении преступления, которое предусматривает выяснение причины возникновения пожара. Суд вирішив перенести розгляд цього клопотання на наступне засідання через відсутність потерпілих та свідків. Розгляд справи продовжиться 11 жовтня. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА, Одеса. Нагадаємо, Петроса Саркісяна обвинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі у таборі. А також разом із його заступницею Тетяною Ланіною у розтраті грошей, виділених на заробітну платню працівникам дитячого табору. Пожежа в таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді внаслідок пожежі загинуло три дівчинки – учасниці танцювального колективу «Адель». Цієї неділі вранці на одній з парковок на вулиці Семена Палія в Суворовському районі Одеси згоріли 5 авто та 3 машини були пошкоджені, повідомляє прес-служба ДСНС в Одеській області. Займання сталося близько 4-ї години. Парковка була критою, полум'я перекинулося з автомобіля на автомобіль. Один з автовласників сів в палаючу машину і від'їхав подалі від місця події. У результаті згоріли передні колеса, але авто уціліло. Відео з місця подій опублікував очевидець. Його ви зараз можете бачити на екрані. Камера зафіксувала людину, яка з боку газону з відра облила машини горючою сумішю і підпалила. Рятувальники заявили про ускладнення в гасінні пожежі. Рятувальниками пожежі о 04.12 була локалізована і о 04.51 ліквідована. В роботі підрозділів і своєчасному оперативному прибутті підрозділів до місця події заважало те, що ускладнювалися проїзд у зв'язку з хаотично припаркованими автомобілями після охорон під'їзду до осередку пожежі за дві сторін проїзної частини дороги. Пожежа була ліквідована оперативно, загиблих постраждалих немає. Причина події на теперішній час з'ясовується правоохоронними органами. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Нехай щастить!